На Хмельниччині протягом 2 тижнів триватиме арт-резиденція. Її організували представники обласного художнього музею за підтримки Українського культурного фонду. 15 вітчизняних живописців було відібрано на конкурсній основі. Серед них Наталія із Запоріжжя. Через війну змушена була переїхати у Трускавець. Завжди, коли знайомишся з іншими художниками, з іншою стилістикою, з іншим досвідом, це дуже добре, це дуже класно. Тим більше тут, я думаю, буде багато молоді. Це другий взгляд на світ, і це здорово. Усі живописці об'єднані єдиною темою – ціна свободи. Кожен із них працює у своїй унікальній техніці. Відтак зможе доповнити чи навіть протилежно відтворити дещо філософську тему. Тут впливає колективна свідомість. Художники, навіть це відбувається не на вербальному, а десь на ментальному рівні. Тобто художники обмінюються десь поглядами на мистецтво. Бо мистецтво – це як океан. Якщо подивитись на нього, в ньому немає якоїсь певної ланки, певної грані, це як ціло океан. Один художник фізично не може його сягнути. Спільна творчість сприятиме відновленню творчої діяльності митців і музейних інституцій, які під час війни змушені були обмежити, переформатувати або припинити свою діяльність. Для підтримки і для відновлення такої діяльності художників і націлений наш проект. І, власне, також наші збірки 3 музеїв поповняться новими творами. Адже за результатами арт-резиденції 3 твори створені під час арт-резиденції художники передають у колекції 3 музеїв. Ми повинні об'єднувати митців, бо для них це дуже важливо, щоб зараз вони не їхали за кордон, щоб вони розуміли, що є музейники, які їх підтримують, які не відсторонилися. Хоча б ми зараз там сховали свої колекції, але ми готові показувати витвори мистецтва, ми готові працювати з художниками. Підсумок резиденції – створення каталогу та 4 звітних виставки. Перша відбудеться у Малієвецькому обласному історико-культурному музеї, де, власне, і творитимуть живописці. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».